Світлана Веремеєнко, 28 років, працює вчителькою початкових класів у Миколаївській загальноосвітній школі номер 40. Минула п'ятниця стала для жінки останнім робочим днем на невизначений термін, адже щепитися педагогиня поки відмовляється. Аргументує свою позицію так. Оскільки я, як ви бачите, не дуже молода і не дуже здорова людина, маю певні проблеми зі здоров'ям, то я прийняла для себе рішення, що я не можу поки вакцинуватися, тому що мені невідомі ці наслідки. Я не впевнена у безпеці свого здоров'я. Розмови були, розказували, пояснювали. Я пояснила свою позицію. Батько учня Світлани Веремеєнко Юрій Решетник розповідає, рішення педагога підтримує. Відсторонення вчительки вважає несправедливим, тому надав їй послуги свого адвоката. Вчительці не запропонували таку альтернативу, як дистанційне навчання. Батьки були б згодні. Тобто відсутність логіки. Вчительку просто виконали з освітнього процесу. Працює адвокат. Що він скаже, те я беззаперечно й робитиму у межах чинного законодавства. Директорка загальноосвітньої школи номер 40 Тетяна Липунова про відсторонення підлеглої говорити відмовилась. Ми дотримуємося чинного законодавства і інтерв'ю по цьому поводу ми не даємо. Всіх вчителів, які не мають довідки про вакцинацію, відсторонили від роботи, говорить директорка Департаменту освіти і науки Миколаївської облдержадміністрації Алла Веліховська. Тих, хто відмовився від щеплення через медичні протипоказання, мають змогу працювати. З наказом Міністерства охорони здоров'я вчителів ознайомили 10 днів тому. У Миколаївській області відсторонені від роботи 525 осіб, це ті, хто у свій час не зробили вчасно щеплення. На сьогодні 502 працівника загальноосвітніх навчальних закладів, 20 працівників з інтернатів і 3 працівники позашкілля. Вони зараз відсторонені без збереження заробітної плати до усунення причини відсторонення, тобто до тих пір, поки вони не зроблять щеплення. Якщо вчитель, якого відсторонили від роботи, не згоден з таким рішенням, його подальші дії мають бути такими. Потрібно кожного дня приходити вранці, ставити питання про те, що ви прибули на роботу. Якщо вас не допускають, будь ласка, оформляємо в письмовій формі відмову, реєструємо в відповідній профспілковій організації та звертаємось до відповідного правника. Головне сьогодні, як будуть читати статтю 12 відповідного закону про захист населення від інфекційних хвороб, саме судді. Чи будуть вони вбачати, що для відсторонення потрібно мати порядок, встановлений саме законом, чи будуть вважати, що достатньо поточного регулювання, це ми подивимось, коли у нас будуть перші позови. Станом на сьогодні до мене ще такі люди не зверталися. Володимир Степанов, Ольга Руда, Вікторія Андрушків, Євген Сержук, Юлія Філімон, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.